Роса думок. Міцна опора колосків життя годує кожен день. Хоч ворохобляться вже у майдан нові злодії, щоб люд забарити і забрати люду голоси своїх та згодом виборами весь морочити цей світ, де лише підлабузники брехні до зла приходять гавкати в своїй людській подобі, вдягаючи нові від золота собі хвороби, годуючи минулий сніг розтопленого зла, та щоби вічно в байдикування була їхня зла душа.